Слава Богу, дорога церква Господня, слава Богу, народ живого Бога. Ми знову, я маю таку можливість сказати слово, але трошки непривично, не звик до такого методу, до такого стилю. Але усьому цьому хай благословить Господь. Кожне слово, яке я скажу, кожне слово, яке ми почуємо для нашого серця, хай воно буде на підкріплення, хай воно буде на будову нашу. Зараз нелегкий час ми проживаємо, але кожен день він є під охороною нашого живого Бога. Саме більше ми знаходимо в Слові Божому, де Ісус постійно каже своїм учням: «Не бійся». Це не то слово, коли я скажу, чи коли ви скажете слово «не бійся», коли хтось має якусь тривогу, чи колись має хтось якусь трагедію, і він каже «не бійся». Це не то, коли Христос каже. Коли Христос каже слово «не бійся», воно все заспокоюється, воно все стає тихо, спокійно, воно все стає легко. І всякий страх, він мить щезає. Нас зараз можна запитати, що в даний момент, або що взагалі нас лякає. Природні явища можуть нас лякати. На днях землетрус порухав нашу землю. І страшно робиться. Ми лякаємо, у нас всередині є цей страх. Хочете, не хочете, но ми лякаємось. Голод, море, війни – це все воно лякає, це все воно проходить, тому що Христос сказав, це все має пройти, це все буде. І саме сильно, що нас лякає – лякає преса. Коли ми бачимо, дивимося, спостерігаємо ті новини, там вбили, там ще щось зробили, і негативний вплив, він має дуже велику силу. І постійно ми бачимо преса, там говорить, і щось не так. Преса саме сильно має, вона відкриває гарячі новини, люди слухають, дивляться, і так би можна сказати, і прилипають до приймачів, до телевізорів, і дивляться, а що буде далі? А що буде далі? А як? Я пригадую свої моменти, коли я працював на пресі. І в нас була задача, коли щось стається трагічне, коли щось стається не чи пожежа, чи дощ сильний падає, чи інші аварії, і треба так було зазняти, що можна сказати, ще більше додати страху. Так треба було преподнести, щоб ще більше люди бачили оцей страх. Але коли люди бачать таку історію, таку зйомку, вони хочуть це дивитись. Хоч це страх, але вони приходять для того, щоб подивитися, почерпати того бруду. Ми не бачимо таких популярних зйомок про доброту, про лагідність, про спокій, про любов божественну. Нема такого. Є війни, є всяка негатив. І оце диявол полонив серця. Але Слово Господнє каже, щоб ми не менше, щоб я предлагаю, щоб ми менше звертались на ті новини. Ви хочете вірити, хочете не вірити, но нема преси, щоб була повністю правду розказувала. В кожній історії, в кожній зйомці, в кожному всьому є дуже багато обману.
Це, що ми говоримо, говорять одні так, інші говорять так, і нема між ними згоди, є великий обман. Це я своєї точки говорю, як я працював, як я бачив, і як я трошки знаю, небагато. Але саме краще більше Слова Божого, більше проповідів і більше молитви. Прийде спокій в наше серце, прийде спокій в наш розум, в наше знання, прийде мир і благословіння. І Господь хоче дати нам мир, кожному мир, в цей тяжкий час, в цей час, коли люди в розпачі, коли люди не знають, що буде далі, коли люди, можна сказати, злі і недобрі. І оцей час Господь хоче дати мир для кожного з нас, щоб цей страх не був, не наповняв наше серце, а щоб наповняв наше серце любов Божа. Ісая 41:13 сказав: «Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я поможу тобі». От Ісая говорить в той момент: не бійся і не лякайся. Навіть коли все страшно, навіть коли оце таке велике переживання, не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що за місяць, за два, за три буде. До того ми могли казати: спокій, мир. А тут внезапно пагуба настала. Та як говорить Слово Боже. Дивіться, коли малі діти, вони приходять до батьків, обнімають, і їм стає затишно, і їм стає спокійно, і їм стає добре. Вони не бояться те, що вони бачили, те, що вони боялися 5 секунд назад. Но коли вони тільки відходять від батьківських обійм, на них приходить страх. Вони чогось бояться. Коли вони знову обнімають батьків, вони герої, вони не бояться. І так само Слово Бог нам каже, що ми приходили у божественні обійми. Він завжди готовий нас обняти, Він завжди готовий нас благословити, наставити і потішити. Знаєте, що коли приходить страх, він дає нам муку. Колись є страх, він мучить нас. Коли приходить страх, нам якось ми ходимо якось не по собі. Страх не має миру, страх не має спокою, страх руйнує радість. Він не будує, він руйнує, він не дає спокою. Як би не було, особливо ще інші люди наговорюють, це за стільки часу буде так, буде інше, більше людей захворіють, менше. І воно таке виходить, як снігова лавина. Воно стає менше, більше, більше, і воно велике таке, що може нас роздавити. Відкриємо Івана 4:18. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто боїться, той недосконалий в любові. Ось говориться про цей страх. Цей страх треба відганяти геть. Цей страх треба відганяти, цей страх треба контролювати собою. Щоб ми мали цю силу, як правильно навчитись, як правильно контролювати цей страх. Тому що цей страх може нас з'їсти. Подивимося на мужі Божі, як вони правильно керувалися в час тяжкий, в час тоді, коли приходить страх. Дії святих апостолів 27:20.
А коли довгі дні не з'являлося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то остатню надію втратили, щоб нам урятуватись. Ось такий момент, коли, здається, було до того все добре, і тут прийшла пагуба. В цей момент ми знаходимо, що остатню надію втратили на спасіння, на життя. Руки їхні опустились, але що, як добре, що є муж Божий, який завжди чує і знає, до кого звертатись. Не до людей, які можуть добре керувати кораблем, чи які добре вміють керувати владою, чи які, можливо, добре дають вам якусь пораду. Але апостол Павло в Дії святих апостолів 27:22 сказав: «А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, окрім корабля. Бо тієї ночі з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому служу». Апостол Павло в цей момент підкріпляє. В цей момент, коли є оця тривога, в цей момент, коли є оце переживання, апостол Павло тримає людей, піднімає. Каже: ви не переживайте, ви візьміть цю їжу, підкріпіть свої тіла, ви прийміть цю їжу, хай ця їжа буде благословінням для вашого тіла, ви підкріплені будете. І знайте одне, що оцей Бог, якому я служу, цей Бог, якому я належу, він послав ангела для того, щоб наставити, для того, щоб підкріпити, і він мотивував їх. Він їх підкріпляв, він ніколи їх не бив, не опускав їх. А він піднімав і сказав, що ніхто не загине. До того ми знаходимо місце, що всяку надію вони втратили на життя. Вони все, вони втратили на те, що вони можуть жити, тому що шторм був великий. Але вони що? Апостол Павло їх підняв. Апостол Павло, він не міг їх підняти, якби він не мав такого сильного спілкування з Богом. Якби він не мав цієї сили від Бога, якби йому ангел не явився, він би нічого не міг сказати їм. Але він мав це особене. Він мав це помазання від Бога, яке підкріпляло його і розпространялось на інших. Це є велике благословіння, коли ми можемо стати на коліна, і ми можемо мати і відчувати присутність нашого Бога. Це є саме благословенне, що може бути. Є моменти, коли нас можуть лякати люди. О, щось стається, і нас вони налякали, щось ми побачили, і прийшов страх в наше серце. Знаємо одну картину, коли муж Божий і слуга Бога, Божого чоловіка, і слуга Божого чоловіка зранку вийшов і побачив військо обточене. Військо він побачив. І що він налякався? Він думає, що ж буде зараз? Вони нас візьмуть в полон. І він роздумав, можливо, в нього паніка була, можливо, в нього великий страх на нього напав. І що він приходить до Єлисея. І він розказує йому, що дивіться, що таке. Ну дивись, подивись через вікно, як багато цього війська. А Єлисей от мені подобається. Такі мужі, які спокійно не звертають увагу, не приходить паніка до них, не приходить щось таке страшне, страх не лякає їх.
Це можна налякатись. Армія оточила місто. Що робити? Що далі? І друге царів з 6-17 віршик. І молився Єлисей, і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Який могутній Господь, ніби нас всіх очі відкриті. Так, нас очі всіх, звичайно, нас очі всіх відкриті, ми все бачимо. Але оцей духовний світ, ми його не бачимо. І ось, і відкрив Господь очі тому слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея, навколо мужа Божого. Коли приходить оце переживання приходить, це трудність, оце приходить, і ми в паніці. І ми думаємо: Господи, що буде? Коли ми дивимося магазин не пускають. Лавки, прилавки пусті. Що буде далі? Господи, поможи. Господи, яви свою милість, як будемо жити далі. Закупляємо собі продуктів для того, щоб мати якийсь запас. Але знаєте що? Коли ми вдягаємо навіть маски, руки мажемо, воно нам нічого не поможе, коли ми не звернемося і не призовемо кров Ісуса Христа. Тільки від цього всього може врятувати нас кров Ісуса Христа. Але треба мати мудре серце. Але треба мати здоровий розсудок. Як сказали бути вдома, значить ми лишаємося вдома. Як сказали ходити в масках, так, ми призиваємо силу Ісуса Христа. І ми покоряємося те, що сказали нам робити. Я ось недавно бачив картинку. Преса, інші люди ходять в цих масках, а люди виставили плакати і сказали: настоящі християни, та й би масків не носять. Ну це трошки я не згідний з тим, тому що ми випробовуємо Бога. Я не згідний тим, що, тому що в всіх місцях, як Бог сказав бути вдома, або якщо сказали, ми маємо послухати. Тому що Бог через це дасть благословіння для нас, коли ми будемо вірні Його Слову, вірні тому, коли сказала держава, або коли сказав хтось з влади, як поступати, і ми будемо послушні, Бог нас і через нас благословить місто, де ми проживаємо. Бог може нас провести через хворобу, і Бог може нас провести в хворобі. Не думаємо так, що є люди, які говорять: хвороба виганяє тебе. Або диявол, і починають його ногами топтати. Виганяти його – це неправильно. Дивіться, ми побачимо в Старому Заповіті, коли була в когось проказа, Бог не казав Мойсеєві: бери і виганяй цю проказу, бери і виганяй. Але ні, ми не знаходимо такого. Написано, якщо в когось проказа, вони виходили за стан, і там проводили, і казали, і йшли, і кричали: нечистий, нечистий. Є моменти, яких оця наша віра, вона не працює. Є моменти, якби ми хотіли оцею нашою такою ревною вірою сказати горі: візьмися з одного місця, перестався в друге місце. Ми би це хотіли сказати, ми би хотіли оце, щоб наша оця віра, вона так зробила. Коли ми чуємо служителя Божі, які хворіють, ми можемо сказати: Господи, ну чому? Ми можемо сказати: от немає віри.
не можна. Тому що ми не знаємо, чому і для чого Господь допустив такі речі. Ми можемо одне і не можемо, а треба тільки молитися, щоб Господь підкріпив, щоб Господь благословив тих людей, які захворіли, тих людей, які їхні руки опустились, можливо, щоб ця хвороба не мала сили, а ми не можемо приказувати, виганяти, а ми можемо мудро поступати, постійно шукати лиця нашого Бога. Постійно звертатись до Нього, постійно наповнятись, більше і більше приближуватися до Бога. Так я сказав цей приклад, як маленькі діти приходять, обнімлять, притуляться, їм так добре в обіймах батька. І тоді вони йдуть, роблять своє далі. За деякий час вони знову прибігають, знову так запасаються тою такою позитивною енергією. І далі йдуть. Оцею позитивною енергією від живого Бога нам треба постійно щодня запасатись. Бо якщо ми не будемо запасатись, а будемо розпускати оцю таку, говориться, погані думки, оцю таку лавину снігову, негативну, воно нас погубить. Євреї 11:36. Ми знаємо це. Євреї про віру. Вірою ті перейшли, вірою ті зробили те інше. І в кінці оце привикли казати: вірою, маєш віру і все можливо. Но не мало хто звертає увагу на Євреїв 11:36. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Ті прийшли вірою, а ті прийшли через страждання, але вони дійшли до вічних осей. Вони дійшли до спасіння, вони одні прийшли вірою, а інших були перепилювані. А іншим так легко і так просто не було. Не можна казати: отак, не маєш віри, значить ти слабий. Ні. Зміцняйся вірою Господа, довіряйся в могутню руку Його, і хай Він благословить твоє серце, твій розум і твоє знання. Ми знаємо одного мужа Божого, який мав страх. Було певний стан в ізраїльському народі, які приходили чужі народи, щоб вкрасти, вбити і погубити. А оцей муж, він ховався, він боявся. І що? І одного разу ангел явився до нього і сказав: «Хоробрий муж». Отакі прекрасні слова. Ну, він боявся, але Бог знав його серце. І він каже: «Хоробрий муж». Бог його підняв, Бог не опускав його, каже: ну що ти боїшся, що ти за воїн, чому в тебе цей страх? Він боявся, так. Але в той момент, коли Бог його підняв, хворобрий, називав його, сильний, мужественний. Ну він питав Бога, казав: ну Господи, ну якщо так, ну нехай тут буде роса, потім на інший день хай роса буде всюди, а там не буде роси на шкірі. І він розказував. І Бог робив то, що він просив. І далі ми знаходимо, що страху в Гедеона вже не було. Він навіть приходив до цього табору ворожого. І там оцей ворог розказував свій сон, що він бачив про Гедеона, про це все. І ми знаходимо, що зміцнився Гедеон ще сильніше. Гедеон ще сильніше став міцним. Чому? Тому що Бог нас зміцняє. Тому що Бог виганяє всякий страх геть. І Бог дає спокій для нашого серця. Навіть тоді, коли ми думаємо, ми боїмося, так, в людях є оцей присутній страх.
Але Бог забирає всякий страх. Згадаймо, коли являлися пастухам ангели, які мали оцю добру новину сказати, що народився Спаситель світу. Це прекрасна, це чудова новина, але що коли прийшли ангели, злякалися. Коли ми знаходимо місцях, де являлися ангели, де являлися мужі Божі, посланці Божі, люди лякалися. Але зразу йде слово «не бійся». О, в цьому слові Бог нам дає спокій. Не такий спокій, як світ може дати, чи навіть близький хтось може дати. Не може такого дати спокою. Але оцей спокій, який тільки Бог може дати, оце слово, коли він каже «не бійся». Коли учні плили, і стався цей великий шторм. І вони його будять, в них переживання, що буде далі, зараз перекинеться ця лодочка. І Ісус спокійно сказав, нехай буде тихо, заспокойся, будь тихо. І вони дивувалися його силі. Каже, чого? Можна сказати своїми словами, чого ви забоялися? Чого у вас прийшов цей страх, який вам не дав спокою? Чого у ваше серце прийшов цей страх, який забрав вас мир? І коли це все стало спокійно, хвильки такі тихенькі, гарненькі, і вони дивувалися, хто ж це такий, що море йому покоряється. Хто ж він такий? А він це є наш Ісус. Скажемо, слава йому. Він цей наш Спаситель. Що кожного часу він нас бачить. Кожного часу він знає наше серце. Коли нам трудно, коли нам тяжко, він є поруч. Коли ми падаємо, спотикаємося, він готовий нам руку протягнути. І ось одне місце, коли Бог сказав до пророка, іди в це місто і проповідуй. А проповідь яка? Через 40 днів Ніневія буде знищена. Іди проповідуй. Пророк побоявся. Можливо, я думаю, я не знаю. І він втік. Він не хотів робити волю Божу. Він не хотів робити те, що Бог сказав. В нього був цей присутній страх. Але потім він пішов. Він проповідував. Його проповідь не була така красноречива. Його проповідь не була особлива. А він йшов і проповідував і казав, через 40 днів Ніневія буде знищена. Через 40 днів Бог буде тебе судитись з Ніневією. Через 40 днів. І він це проповідував. І що? Цареві могло би це не сподобатись. Якщо Ніневія була злим і недобрим містом, цар міг послати лучника і в 3 секунди пророка Йона би не було. Но це слово, яке говорив Йона, цю проповідь, можливо, що то за проповідь? Це не проповідь, а повторяння тих самих слів. Но це слово вникнуло до царя в серце. І цар сказав піст. Будемо поститись, будемо молитись, будемо звертатись до цього Бога. Щоб не було, не був знищений. Щоб не було знищене це наше місто. І щоб вони не давали їжу ні скотині, ні людині. Був крик, народ звертався до Бога. Вони згрішили, в них був гріх. Але вони просили Бога очищення. Вони просили Бога змилування.
І Бог що? І Бог не послав цієї кари, яку він казав на цей народ. Так, вона прийшла пізніше. Но коли оці народ, ці люди, які ж взивали до живого Бога, вони получили благословіння, вони получили радість, Бог продовжив їхнє життя. Церква, народ Божий, коли ми почнемо умоляти лице Боже, коли ми будемо просити Бога, а Бог, ми знаємо, що Він є багато милостивий, Він є люблящий, Він не бажає смерти грішника. І коли народ почне взивати до Бога, Бог явить свою милість, я це вірю. Я це вірю, що Бог продовжить життя. Я це вірю, що Бог продовжить свою милість для нас. І Бог може забрати цей карантин, Бог може забрати цю епідемію, яка так розширяється. Чи штучно, чи не штучно, але вона розширяється. Ми не будемо судити, казати, ті придумали, ті зробили. Бог допустив для того, щоб кожне коліно склонилось перед ним. Щоб кожне коліно склонилось перед Богом. Ми бачимо відео, як люди в інших країнах стають на коліна і взивають Всевишнє ім'я. І ось в Ізраїлі були ті змії, які кусали народ за гріх, за те, що люди не хотіли слухати Бога. І що? Кусали, і люди вмирали. Але потім Мойсей постав, зробив мідного змія, почепив його на жердині, і хто дивився на цього змія? Вони мали оздоровлення. Хто дивився на цього змія, вони мали ісцілення. Коли є в нашому житті щось, якийсь гріх, якась болячка, ми можемо дивитися на Ісуса, а кров Ісуса Христа, вона ісціляє від усякого гріха. Кров Ісуса Христа, тільки кров Його, тільки кров Сина Божого може нам дати свободу. Тільки кров Ісуса Христа, вона має силу, вона має владу, вона ніколи не зменшилася в силі. Ми часто можемо слабнути. Ми часто можемо не мати цієї сили, яку ми мали раніше колись. А може навпаки, ми можемо мати більше сили. Але Божа сила, кров Ісуса Христа, вона завжди має силу. І почитаємо в Хроніки, 2 Хронік, 7:14. Це є сильне слово, і я вірю, що це слово, воно є діюче. Я вірю, що це слово може мати силу в даний момент. І покоряться мої люди, що над ними кличеться ім'я моє. І помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зо злих своїх доріг, і я вислухаю з неба, і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край. Оце місце, це є сильне, це є потужне місце. Я вірю, що якщо ми зробимо так, як ми знаходимо в тому місці, Бог явить свою милість, Бог явить свою божественну доброту до нас, до нашої країни, до нашої планети. Бог явить свою доброту до кожної сім'ї. І ось місце, ми говорили про страх, як треба відходити від цього страху людського, від цього страху, що жахає нас. Що наводить паніку, від цього страху треба втікати, відганяти його іменем Ісуса Христа.
Хто говорить страх, хто наводить страх на нас, казати, хай вони цього не роблять. А страх нам треба мати Божий. Страх нам треба мати божественний. Страх робити гріх. Страх думати гріховне. Страх, в страху нам треба ходити перед Богом. Тобто, надіятись на Бога всім серцем. Не робити гріх, не робити непотрібне чогось перед Богом. І що буде? Прекрасне буде. Це буде чудово, якщо ми відкинемо все непотрібне в сторону. Відкриємо Івана 14:27. Зоставляю вам мир, свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, ані не лякається. От прекрасне це місце знаходимо. Ісус каже, я вам даю свій мир, свій спокій, свою радість. Оце я вам своє даю, не так, як дає цей світ. Цей світ дає страх, цей світ дає жорстокість, цей світ дає обман. А Христос каже, а я вам даю мир свій. Я вам даю оце. Саме дороге, що ви можете мати, нам дає це Христос. Ото в цій короткій проповіді, яку Бог подарував для мене, я вас благословляю кожного іменем Ісуса Христа. Хай буде всякий страх забраний з нашого серця. Так, я це повторяв багато разів, але це важливо. Щоб не було в нашому серці непотрібного страху. Так приходять. Христос сказав учням, коли учні його питали, коли це все буде. Христос перелічив. Будуть війни, будуть голод, землетруси. Місцями будуть. І будуть вас видавати на смерть. Це все буде. Но це не повинно нас лякати. Це все буде, тому що Христос сказав. А Христос там дає мир, Він дає нам спокій. Хай ім'я нашого Бога буде завжди прославлене. Хай ім'я нашого Бога завжди буде возвеличене. Тому що в крилях нашого Бога ми можемо заховатись. Хай йому слава. Амінь.